Перш ніж потрапити до осель миколаївців, вода долає довгий шлях. Працівники комунального підприємства розповідають, видобувають її з Дніпра. За допомогою водоводів вона потрапляє до фільтрувальних станцій. Проходить очистка, двоступенчата очистка води з применением відстойників і з применением скорих фільтрів. Площа фільтрації перевищує 40 квадратних метрів. Щоб забезпечити необхідні умови очищення, працівники станції використовують кварцевий пісок. Це дозволяє висвітлити воду та видалити з неї залізо та інші шкідливі елементи. Коли фільтр працює свій період, фільтроцикл, він виводиться на промивку, тобто промивається обратним потоком води. Потім процес знезаражування. Спочатку вода проходить перший етап хлорування у контактній камері. Після фільтрувальної станції рідину хлорують ще раз. Далі вода з фільтрувальної станції третьої черги поступає в резервуари з самотеком, акумулюється, і далі насосна станція працює вже із резервуару, відбирає воду з общого всасуючого колектора і осуществляється подача води в город. У Миколаєві водоочисні споруди ввели у експлуатацію в 70-х роках минулого століття. Керівник підприємства каже, обладнання потребує реконструкції. Її планують здійснити найближчим часом, що має підвищити якість води. На виході ми отримаємо більш якісну воду, ми отримаємо, скажімо так, європейську, вже приближену до європейської системи очистки води. За попередніми розрахунками, витрати на реконструкцію можуть сягати 8 мільйонів євро. Кошти має надати міська влада спільно з Європейським інвестиційним банком. Процедури, пов'язані з виборами підрядника, відбудуться до кінця поточного року. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.